Минулими вихідними парк 30-річчя Перемоги перетворився на святковий майданчик. Радість, захоплення та щасливі усмішки. З такими емоціями діти зустрічали свято, влаштоване незалежною лабораторією «Інвітро» в рамках соціального проєкту «Інвітро для дітей». Активні ігри, веселі конкурси з героями мультфільму «Маша та ведмідь» і безкоштовна прогулянка на поні. А також незабутній виступ клоунів, яскрава фотосесія, дискотека та професійний аквагрим. Я вибрала сама метелика і попросила майстриню, щоб вона мені зробила голубого кольору. Мені намалювали квіточки, а на другий раз я попрошу, щоб мені намалювали метелика. А ще для маленьких гостей свята лабораторія «Інвітро» влаштувала шоу мильних бульбашок. Яскраві мильні кульки діти на випередки ловили руками. Мені найбільше сподобалося, як Мишка робила бульбашки. Вони були як ніжно-кольорові. Мені подобалося шоу бульбашок, бо вони такі кольорові, великі і такі круглі. Дітлахи у захваті. Дорослі ж у цей час отримали консультацію у лікаря з лабораторної діагностики. А ще вимірювали свою вагу та тиск. Виміряла тиск, все добре. І з початку липня «Інвітро» пропонує 5% знижку для пенсіонерів на всі види аналізів. Та ще більший сюрприз «Інвітро» має для дітей. До 7 вересня в мережі сімейної лабораторії «Інвітро» можна зробити дітям комплексну лабораторну діагностику із 20% знижкою. Сьогоднішня акція, яку ми проводимо для діток, дає змогу маленьким нашим пацієнтам обстежитися до школи або дитячого садочка. Яскраве свято від «Інвітро» запам'ятаються надовго, кажуть його учасники. Нам дуже подобається сьогоднішнє свято, дуже весело, дуже приємно. Много чого нового узнаєш, узнаєш про давлення, вес, і не тільки люди тебе консультують. Я обов'язково всій своїй сім'ї порекомендую обращатися в «Інвітро». Дуже велике спасибо їм за такий чудесний дитячий і взагалі познавательний праздник. У мене обалденний настрій, то свято таке веселе дуже створили. Медичні офіси сімейної лабораторії «Інвітро» у Черкасах розташовані за адресами. Вулиця 30-річчя Перемоги, 22, зупинка Конєва та бульвар Шевченка, 241. Усі деталі на сайті www.invitro.ua.